сплатити борги або залишитися без субсидії, а далі і без газопостачання. На цим нині варто замислитися тим прикарпатцям, які заборгували за доставку блакитного палива, а це понад 80% субсидентів. В Івано-Франківськ ГАЗі налаштовані рішуче, адже їм не доплатили 16,5 мільйонів гривень. Субсидії на наступний сезон призначені, але ті споживачі, які на сьогоднішній день боргують, є в зоні ризику того, що у жовтні місяці, коли вони будуть аналізувати, чи отримали вони субсидію, можуть опинитися в ситуації, що субсидії їм надаватися не будуть. Тому всіх таких споживачів ми закликаємо зараз звіритися з нами по своїх сумах заборгованості, при необхідності укласти якісь договори реструктуризації, якщо в цьому є потреба, при необхідності уточнитися по сумах заборгованості, можливо, в когось є якісь зауваження щодо нарахування, ми проведемо роз'яснення споживачам. Це стосується тих споживачів, яких наявна заборгованість більше 3 місяців, та є й ті, хто не оплачував послугу із доставки газу від початку року. Це 70 тисяч газифікованих домоволодінь Івано-Франківщини. Цією категорією споживачів працівники газорозподільної компанії нині працюють окремо і уже через суд. Багато людей стикаємося на прийомі, які дивуються, так казали, там десь казали, що доставку не треба оплачувати. Ще раз звертаємо увагу, доставку оплачувати потрібно, вона не буде відмінятися. Ще раз звертаю увагу, з липня місяця змінився тариф на розподіл. Він повинен був складати 1 гривню 50 копійок за 1 метр кубічний потужності, але НКРЕ прийняло рішення його зменшити. На сьогоднішній день тариф складає 1 гривню 38 копійок за 1 метр кубічної потужності. Наприкінці весни, коли здійснювався перерахунок субсидії, понад 4 тисячам прикарпатців відмовили у наданні пільг на оплату комунпослуг. Саме через заборгованість, наголошують газівники. Якщо є заборгованість, була в травні місяці заборгованість на 1 лютого, тоді, і якщо ця заборгованість перевищувала 340 гривень, тоді субсидія не призначалася. Люди, які мали таку заборгованість, яким не призначено субсидії, до 1 липня мали можливість погасити цю заборгованість і їм було призначено субсидію з початку сезону, тобто з 1 травня. А хто не заплатив, то ще вони мають можливість укласти договори реструктуризації, але тоді буде субсидія вже призначена відтоді, від моменту укладення договору. На час карантину Івано-Франківськ ГАЗ не застосовує штрафні санкції і не припиняє доставку палива боржникам. Однак після його завершення борг стане причиною для негайного відключення газопостачання і нарахування пені. Газівники нагадують, заробітна плата працівникам компанії здійснюється саме за рахунок плати за доставку газу. Крім того, ці кошти вкрай потрібні для підготовки до опалювального сезону. Ольга Цьома, Ірина Каленчук, Михайло Тімаков. Новини на Вежі.